Олексій Голеншин добре пам'ятає, як розпочиналась Революція Гідності на Хмельниччині. Чоловік долучився до мітингарів на головному майдані обласного центру 22 листопада 13-го року. Переконаний, Євромайдан переміг, а от Революція Гідності триває і досі. Тому що десь буквально на днях я бачив офіційну статистику з більш ніж 20 вимог, які були висунуті під час Революції Гідності, виконані лише 6. Це досить мало для тих, хто на гребні цієї революції отримав владу. Ще один учасник Революції Гідності Юрій Смаль зізнається, його особистий майдан розпочався відразу із приходом до влади Януковича. Переконаний, боротьба згуртувала націю. Ми згуртувалися в першу чергу, ми відродилися через ці події як нація. Це в багатьох випадках, це і волонтерство, це і добровольчі батальйони, це і безпосередня участь кожного громадянина в російсько-українській війні, ті чи інші засіб. Тобто ми всі приймаємо в цьому участь. Тобто я вважаю, що це досягнення. Усіх тих, хто не повернувся із Майдану та зони АТО, нині вшанували в обласному центрі. До пам'ятника Небесній Сотні прийшли близько 200 містян. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.